Він записався добровольцем у перші ж дні російського повномасштабного вторгнення у травні у складі Мукачівського прикордонного загону. Михайло Худа опинився на Донеччині. Там був важко поранений, отримав контузію та майже втратив зір. Воїну вдалося частково відновитися. Все завдяки ЗЕВСу – собаці персональному реабілітологу. Про шлях ветерана розкаже Євген Соломін. Здравствуйте. Привет. Привет, собака. Привет. Дам гулята. Михайло та Зевс збираються на прогулянку. Ой, прот, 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 прот. Опа, молодець. Собака у Михайла кілька місяців. Син подарував Зевса, коли чоловік повернувся з госпіталя після важкої контузії. Сюди, сидіть. Терапія виходить, да? Собака? Виходить собакою, так. Він заспокоює мене. Навіть дуже. Я навіть тепер собі і не уявляю, якби я без нього був. У 2014-му, коли росіяни почали війну на Донбасі, Михайло самотужки виховував сина. Тепер хлопець виріс і одружився, тож чоловік у лютому 22-го пішов до війська. Від матері це приховав. А то, що я на фронті був, то мама не знала. Поки практично я не приїхав з фронту. Да, старалося. Подивиться, зараз подивиться і дізнається, да? Ви то виріжіть. Ну, бери їх, в мене мама старенька, правда. Хоча вона і так догадувалася. Після навчання та злагодження Михайло охороняв кордон з Білоруссю, а потім потрапив у пекло війни. Лиман, Нововодяне, Донецький напрямок. Там тихо не було ніколи. Зведений загін прикордонників у складі Сил оборони стримував окупантів. Михайло в цивільному житті був хіміком, працював на хімічних підприємствах Франківщини. На війні вперше побачив хімічну зброю в дії. Окупанти накривали наші позиції фосфором. Це дуже небезпечна штука, вона випалює все живе і не живе також. Якщо попаде на тіло, то його хіба ножом злізати, інакше не спасешся. На цьому напрямку фронту бійцям частково допомагала і природа. Болотиста місцевість не давала ворогу масово застосовувати важку техніку. Ну як, братанчик? А? Як? Руський Ваня, один з... Тільки знаєш, що в... Під час одного з боїв наші позиції окупанти засікли з дронів. Прикордонників почали накривати мінами. Дивом усі бійці вціліли, втім м'ясорубці. На вухо не чую добре. Я теж не чую добре. Це невелика потеря. Після того бою у Михайла почала боліти голова та погіршуватися зір. Але бойові позиції не покинув. Так і продовжував воювати аж до ротації. Дорогою додому почав втрачати свідомість. У шпиталі виявили важку контузію, яка спричинила падіння зору до 14% від 100. Лікарі частково відновили зір. Ну, мене голова взагалі не перестає боліти. Вона не болить постійно. Але є такі болі високого піку. Ну, тоді вже взагалі таке відчуття, що очі вилізають. Ось. І таблетки не допомагають, обезболюючи. Проте боєць і далі в строю після шпиталя повернувся на службу не сам, із чотирилапим другом. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.